Тема уроку Проблеми зайнятості і безробіття. Зайнятість населення це діяльність громадян, пов'язана із задоволенням особистих та суспільних потреб, яка приносить їм дохід у грошовій або іншій формі. Зайнятість буває повна неповна, основна та додаткова. До зайнятого населення належать особи, які працюють за наймом на умовах трудового договору або на інших умовах, передбачених законодавством, особи, які забезпечують себе самостійною роботою, у тому числі члени особистих селянських господарств, проходять військову чи альтернативну службу. На законних підставах працюють за кордоном та які мають доходи від такої діяльності, а також особи, що навчаються заденною формою у професійно технічних та вищих навчальних закладах та поєднують навчання з роботою. До зайнятого населення також належать не працюючи працездатні особи. Які фактично здійснюють догляд за дитиною інвалідом, інвалідом першої групи, або за особою похилого віку, яка за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду або досягла 80-річного віку та отримує допомогу, компенсацію або надбавку відповідно до законодавства. Батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, прийомні батьки, якщо вони отримують грошове забезпечення відповідно до законодавства, особа, яка проживає разом з інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, який за висновком лікарської комісії медичного закладу потребує постійного стороннього догляду. Та одержує грошову допомогу на догляд за ним відповідно до законодавства. Структура зайнятості в розвинутих країнах зайняті в промисловості 35-40% у сільському господарстві 5-20% у невиробничій сфері, особливо у торговельно-фінансовій, банківській та управлінській діяльності сягає 50%. А в країнах Великої сімки 70%. Структура зайнятості в країнах, що розвиваються у сільському господарстві зайняті 50%, у сфері послуг 20-30%, у промисловості 15-20% це пояснюється аграрним характером економік і низькою продуктивністю праці в сільському господарстві, що розвивається переважно. Екстенсивним шляхом, а також поширенням дрібної торгівлі. Безробіття це явище, коли частина населення хоче працювати, але не може реалізувати свої можливості, коли пропозиція робочої сили перевищує попит на неї. Рівень безробіття це відношення кількості безробітних до населення працездатного віку. За визначенням Міжнародної організації праці, безробітні це особи віком від 15 до 70 років зареєстровані та незареєстровані в Державній службі зайнятості, які одночасно задовольняють три умови: не мали роботи, прибуткового заняття, активно шукали роботу або намагалися організувати власну справу. Продовж останніх чотирьох тижнів, що передували опитуванню, готові приступити до роботи впродовж двох найближчих тижнів. За даними ООН, сьогодні у світі кожен третій працездатний не має роботи взагалі або має випадковий заробіток, тому безробіття є центральною соціальною проблемою суспільства. Найбільша проблема безробіття стосується молодих людей від 15 до 24 років і жінок, звільнені у зв'язку з реструктуризацією та скорочення штату, не працевлаштовані після закінчення навчальних закладів. Жінки більше звільнених у промисловості державної форми власності. Донецька, Луганська області найвищий рівень 14-16% Київська, Одеська найменше 6,5%. Причини безробіття: глибокі структурні зрушення в економіці, спади і кризи в економіці, зміни в демографічній структурі населення. Нерівномірне розміщення продуктивних сил, упровадження нових технологій, сезонні коливання рівнів виробництва, окремих галузей економіки. Як ми називаємо людину, яка втратила роботу безробітній? Це людина працездатного віку, яка потребує роботи, але не може працевлаштуватися через незалежні від неї обставини та зареєстрована на біржі праці. Рівень безробіття в Україні розрахований за методологією Міжнародної організації праці за перший квартал 2018 року становить 8,3%. Станом на початок січня цього року на одне робоче місце претендувало 63 безробітних. Безробіття в Україні має місце дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили. Сьогодні на ринку праці найбільш запитуваними є працівники робітничих професій. Газозварники, водії, електрики, монтажники, слюсарі, підсобні робітники в той час, як серед безробітніх, значну частку складають фахівці з вищою освітою, зокрема, економісти, юристи, фінансисти. Щодо інших негативних тенденцій розвитку ринку праці, то найбільш загрозливою з них виступає збільшення тривалості безробіття. Перебування значної частини населення у стані безробіття протягом тривалого часу не тільки знижує шанси безробітніх осіб на працевлаштування, але й погіршує якість трудового потенціалу країни, призводить до посилення соціальної напруженості в суспільстві. В Україні середня тривалість пошуку роботи. Сьогодні становить 7 місяців, відсутність достатньої кількості сучасних робочих місць, низька купівельна спроможність та падіння рівня життя працюючого працюючого населення генерують зростання міграційного відпливу працюючого населення. За різними оцінками, обсяг міграції сягає 2-6 мільйони осіб, тобто майже. Кожен четвертий українець є трудовим мігрантом, спостерігається тенденція до зменшення трудових ресурсів країни через віковий склад населення, найбільший показник зайнятості населення традиційно в промисловості та сільському господарстві. Простежується тенденція до збільшення зайнятих в невиробничій сфері. Тенденція до зменшення частки зайнятих в економічній діяльності по всіх областях України, окрім Автономної Республіки Крим, Одеська, Дніпропетровська, Закарпатська, Миколаївська, Сумська і Харківська області та міста Харків і Севастополь, де відносна величина задіяних у народно господарському виробництві збільшилася. Проблема безробіття притаманна сільській місцевості і менш розвинутим регіонам. У віковому розрізі найбільш уразливі вікові групи 20-26 років та старше 50 років. Регулювання безробіття. Активні сприяння зайнятості. Виділення субсидій та стимулювання зайнятості окремих груп населення. Або на збереження робочих місць для працівників, яких мають звільнити, підтримка підприємств, які створюються безробітними, безпосереднє створення робочих місць у державному або комерційному секторі, регулювання безробіття пасивні, підтримка доходів, надання допомоги у зв'язку з втратою роботи, надання пільг безробітнім. При виплатах у соціальні фонди, компенсація витрат на професійну підготовку підвищення кваліфікації, зниження ставки оподаткування підприємств при створенні нових робочих місць, створення ефективної системи професійного навчання, адміністративні стягнення за порушення керівниками підприємств трудового законодавства. Підсумки. Структура зайнятості населення відзеркалює структуру господарства і рівень соціально-економічного розвитку країни. Основною тенденцією структурі зайнятості в світі є збільшення кількості зайнятих в обслуговуючих галузях за рахунок зменшення частки зайнятих у матеріальному виробництві. На зміну аграрній та індустріальній епох приходить постіндустріальна. Яка характеризується постійним збільшенням ролі невиробничої сфери і перетворенням її в головну в світовій економіці. Домашнє завдання опрацювати параграф 52 53, виконати запропоноване завдання, користуючися картою, охарактеризуйте рівень зайнятості та безробіття по окремим областям України.